70% людей считают, что парламент надо избирать. Переизбирать. И абсолютно правильно считают, потому что за 2,5 года своего существования, чуть меньше, парламент полностью потерял доверие людей. И вот 65% уровня доверия, которым начинал работу он, сегодня 6,5%. Неправда. За опитуваннями Київського міжнародного інституту соціології, 47,3% українців підтримують ідею дострокових виборів до парламенту, а за опитуванням соціологічної групи «Рейтинг» – 58% українців. Щодо довіри до парламенту, ще у вересні 2019 року, тобто на початку роботи нинішнього парламенту, Верховній Раді довіряли 57% населення, і лише 39% респондентів були задоволені роботою нового парламенту. Востаннє про довіру українців питали влітку. Тоді парламенту скоріше довіряли 16,3%, а повністю довіряли менше 2,5%. Проте довіра до парламенту постійно падає після перших років його роботи. Це не особливість Верховної Ради 9-го скликання. І мені здається, що у нас сьогодні відбуваються ці бойові дії. На нашій території воюють дві наддержави. Це Сполучені Штати Америки і Росія. Це геополітична гра, в якій, к сожалению, нас используют як плацдарм. Да, втягнули. Дуже прикро, що йде брат на брата. Неправда. На Донбасі йде російсько-українська війна, а не братовбивча війна. Саме Росія почала агресію в Криму наприкінці лютого 2014 року та згодом продовжила конфлікт на сході України. США надають Україні економічну допомогу та летальну зброю, однак їхні військові ніколи не брали участь у бойових діях проти російських підрозділів. Натомість існують численні докази участі росіян у війні та повної залежності квазіреспублік від Росії. Військового керівництва. Заява Німеччини звучала таким чином, що Україна могла би розмістити на час, поки розглядаються всі, значить, їхні звернення до Німеччини, цих біженців чи мігрантів на своїй території. Маніпуляція. Із пропозицією розміщення мігрантів, які перебувають на білорусько-польському кордоні в Україні, виступив лише один депутат німецького парламенту – Нільс Шмідт, експерт із зовнішньополітичних питань фракції Соціал-демократичної партії. Причому він це заявив не в стінах парламенту і не на переговорах з Україною, а в інтерв'ю для німецького ЗМІ. Його заява не відображає ані позиції всієї партії, ані всієї Німеччини.